Привіт, друзі! Час від часу я знімаю для вас повторні відео для того, щоб і нові наші учасники, нові глядачі змогли отримати подібну інформацію. Тому я для вас сьогодні знімаю відео, в якому розповім, як зараз, на даний момент, можна в'їхати до Польщі без проблем. Всі, хто давно слідкує за моїм блогом, то знають ці методи. Якщо ви це знаєте, то ви можете підтримати це відео лайком, також поділитися із вашими друзями, щоб вони також дізналися. Ну і на даний момент для того, щоб в'їхати українцю на територію Польщі, потрібно мати або ж документи для роботи в Польщі, або ж документи для навчання в Польщі. Це найбільш поширеніші такі категорії людей, які в'їжджають до Польщі. Ну і, звичайно, є інші категорії. Їх ви можете переглянути за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео на сайт Страж Гранічної. Ну і, звичайно, найбільш поширеніше – це те, що українці приїжджають до Польщі на роботу, так? Для того, щоб приїхати в Польщу на роботу, вам потрібно отримати робоче запрошення. Ну і по цьому робочому запрошенні або ж ви їдете по біометричному паспорту, плюс страховка, гроші, місце та адреса для самоізоляції в Польщі, ну або ж відкриваєте робочу візу, ну і знову ж таки, страховка, гроші, місце та адреса для проходження самоізоляції. І з цими документами ви вже перетинаєте українсько-польський кордон, де вже вказуєте на польському кордоні місце та адресу для самоізоляції. Ну і, можливо, ви будете здавати тест до 48 годин після перетину польського кордону для того, щоб звільнитися від самоізоляції, від проходження її в Польщі. Нагадую, що термін проходження самоізоляції в Польщі сягає зараз на даний момент 10 днів. Тому майте це на увазі. В Україні він триває 14 днів, а в Польщі 10. Тому що польський і український коронавірус, вони відрізняються. Також хотів би додати, дуже часто також люди запитують, чи потрібно обов'язково мати щеплення, і чи при в'їзді до Польщі обов'язково роблять щеплення для того, щоб в'їхати до Польщі українцю. То хочу вам відповісти, друзі, що це не є так. Я вже це наголошував, і не вірте таким заголовкам, де пишуть, що українці мають мати обов'язкове щеплення, або ж українцям зроблять обов'язкове щеплення для того, щоб вони потрапили на роботу в Польщу. Це все фейки, тому не вірте в це. Ну і, звичайно, ви можете поділитися своїми думками про це в коментарях під цим відео, за що я буду дуже вдячний. Така маленька коротка інформація, друзі. Я ще раз кажу, що я буду знімати і надалі подібні повторні відео для того, щоб люди завжди були в курсі, тому що інформація постійно змінюється. Можливо, тут нічого нового, але я стараюся для того вам знімати подібні відео, щоб і нові люди, які приходять на канал, змогли отримати корисну і подібну інформацію. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До нового відео.